Тут були розстріляні єврейські сім'ї 42 березня 42 року. На околицях Новомосковська місцевий мешканець Сергій Левченко демонструє невеличкий пагорб і розташований на ньому меморіал, присвячений мирним жителям, розстріляним під час Другої світової. Всього в місті Новомосковська, Новомосковському районі було знищено біля 4 тисяч євреїв. На гранітній плиті один за одним вписані імена загиблих новомосковців. Їх розстрілювали цілими родинами, додає пан Сергій. Гольвер Михайло – це батько Леоніда. Так? Гольвер Хадель – 27-го року. Так? Це його сестра. Гольвер Софія. Ще й все, да? Троє. Це його родина. Це його вся родина, так. Да. Серед кількох тисяч страчених євреїв вижив лише один – 13-річний Льоня із родини Гольверків. Його врятувала мати Сергія Володимировича – Наталя Левченко, яка тоді сама була 14-річною дитиною. За її свідченнями, на початку березня 1942 року в окупованому фашистами Новомосковську загарбники почали ліквідацію єврейського населення. До місця розстрілу людей переправляли човнами. Приблизно у цьому районі була як переправа, де переправляли човном єврейські сім'ї на розстріл, на ту сторону, на лівий берег річки Самара. Він випригнув із лодки, йому було по груди, він нічого не робив. Він стояв і все, мертво стояв. Тоді поліцаї не пристрелили Льоню. Вирішили, що у крижаній воді він все одно довго не витримає та загине. І коли вже ці скрилися з поля зору, тоді тільки мати підплила до нього на човні, помогла йому прибрати човен і тут же недалечко зразу у хату. Хлопчика обсушили та обігріли і заховали у сараї. В родині Левченків хвилювалися, що за це їх здадуть поліцаям. Але ж сусіди мовчали, тому вночі Льоню вивезли за межі міста. І тоді приймається рішення, що матір на лодці його вивезе за місто. По човну, по річці. Річка то вже без льоду була, скрилася, так? І на підлітків ніхто не зверне увагу. Ну, два підлітка, да, там сидять по 12-13 років. Хто на них зверне увагу? Та і такий був розрахунок. І цей розрахунок виправдався. Це моя мати, Левченко Наталя Васильівна. Оце їй тут 19 років. Ішли роки, скінчилася війна, і цю історію в родині пана Сергія пригадували лише під час травневих пам'ятних днів. Про долю єврейського хлопчика ніхто не знав, аж доки через більше ніж 50 років на порозі будинку Наталі Левченко не з'явився літній чоловік. Вони друг друга не пізнали. Ну, представте, 13-літній, да, і вже похило там до 70 років. Да. І вони не признали друг друга отак візуально. Але по розповідям вони зрозуміли, ну, що це той, а це ця. Як з'ясувалося, Льоня став сином полка і всю війну допомагав авіаційному підрозділу. Отримав освіту і пропрацював у цивільній авіації, розповідає Сергій Левченко. А у середині 90-х, уже у поважному віці, разом із спецкомісією Ізраїльського центру пам'яті жертв Голокосту Яд Вашем, прибув у Новомосковськ для проведення процедури підтвердження його порятунку. Тут у нас в експозиції розміщена медаль і грамота щодо визнання праведниками народів світу. В музеї пам'яті єврейського народу та Голокосту історик Єгор Враді демонструє медаль та грамоту, яку вручали праведникам народів світу. В українському списку налічуються 72 особи. Більше десятка цих прізвищ мають ім'я вулиць населених пунктів на Дніпропетровщині. Протягом 2018-2019 років Дніпропетровська обласна адміністрація спільно з нашим музеєм реалізовувала такий проєкт щодо вшанування праведників народів світу. І за результатами цього проєкту було в 14 населених пунктах області з'явилося 13 вулиць. Значить, праведників народів світу, там в нашому, в обласному центрі, в місті Дніпро, з'явилося дві таких вулиці. У Дніпрі колишня вулиця Дарвіна тепер носить ім'я праведника народів світу Яна Ходоровського, а вулиця Ясна перейменована на честь родини Зубкових. Так само вчинили і в Новомосковську. За порятунок єврейського хлопчика Наталя Левченко отримала звання праведника світу. У 1996 році це сталося. Через 2 роки жінка пішла з життя, а ще через 20 років у Новомосковську назвали вулицю на її честь. Колишня Шмітта – тепер вулиця Наталі Левченко. Її син Сергій Володимирович час від часу прогулюється тут.
говорить, гордий, що дожив до тих часів, коли вчинок його матері вшанували у такий гідний спосіб. Що б мама сказала, якщо б знала, якщо б дожила? Ну, вона в мене небагатословна була. Ну, вона була б рада. Так ось, це відчуття, знаєте, якоїсь такої от, заслуги. За що? Це відзнака заслуги і все. Тетяна Заєць та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.